Вітаю! В ефірі програма «На варті», у якій наші журналісти розкажуть вам про головні події, які відбулися на цьому тижні у Збройних силах України. Сьогодні у випуску про ситуацію на передовій, вправність підрозділів операції об'єднаних сил з ракетним комплексом «Точка-У», випробування модернізованої самохідної гаубиці «Дана М2» на Рівненщині. Більш інформативно про ці та інші події дивіться далі. На сході України продовжуються щоденні обстріли наших позицій російсько-окупаційними військами із стрілецької та забороненої мінськими домовленостями великокаліберної зброї. Поблизу Мар'їнки на Донеччині також неспокійно. Ворог провокує українських воїнів на порушення тиші. Втім, витримці наших захисників можна позаздрити. Тут скрізь терикони, рукотворні гори, складені породними відвалами внаслідок видобутку вугілля. Така особливість місцевості надає перевагу ворогові в плані висоти спостережних пунктів, де окупантів українські захисники як на долоні. Були обстріли зі стрілецької зброї, з КМ, з кулеметів 7,62 і ГП-25 також застосовували. Це більш турбуючі диви, це дії провокаційного характеру, на які відповідати старше командування не давало можливості, ну і ми в свою чергу. Цим не займалися. Візуально бачимо, спостерігаємо пересування їх до спостережних постів. Тобто з часом стають вони більш нагліші, тобто вже показуються, висовуються. Бачать, що якщо на характер наших дій неможливо відкрити вогонь, то вже нахабності стає набагато більше. Там копають, там вилазять, там пересуваються вільно, в повний ріст. Загрозою залишаються і снайпери, які цілодобово слідкують за нашими бійцями і очікують на помилку. Більшість загиблих цього року захисників саме через прицільний вогонь, а не через випадкові постріли. Не зникають з поля зору і безпілотні літальні апарати. Ворожі безпілотники – це дуже часта справа, тобто особливо в останні часи, це період кінця. Ця березня, початку квітня, значить, активізувалися, вилітають і починають брати розвідку, дивитися, де які перетворення роблять, де люди пересуваються, щоб скидувати ті самі міни, про які багато так казали, про нові, що випускають паутину на шляхи пересування викидувати. Ну і також, щоб обновлювати знання про наше положення і наші дії. Проводять окупанти і інженерні роботи, копають поглиблення під міномети, відновлюють старі спостережні пости, з'явилися нові білі мішки на бійницях їхніх вогневих точок, що означає посилення підготовки до нових боїв. Час від часу лунають постріли, прилітають приходи з їхньої сторони, не так часто, як це було 15, 16, 14 роки. Але провокації є з їхньої сторони. Пытаются спровокувати наш особовий склад, але тримаємось, відповідь там таку, щоб не давали, не даємо. Використовує ворог і психологічний тиск стягуванням російських військ вздовж усіх кордонів, активізацією збройних формувань та нагнітанням ситуації через різноманітні ЗМІ, як це було всього кілька днів тому. Втім, із цим українські захисники готові справлятися. Ми повинні не хвилюватися, а підвищувати свою бойову готовність і бути готовими для всякого розвитку собі. Ми готові і ми готові до будь-якого розвитку. Але кожен вам скаже, що ніхто не хоче війни. Кожен солдат хоче повернутися додому. Але ми готові дати відсіч на всі 100%. Бойова підготовка, скажу вам, на високому рівні, дуже на високому рівні, тому що Весь особовий склад, який на даний час є, всі пройшли навчання, всі досвідчені. Загалом обстановка на території операції об'єднаних сил залишається напруженою, але контрольованою. І навіть у випадку оголошення чергового перемир'я на Великодні свята наші оборонці готові зупинити будь-які провокації. Провокація
Провокації ворога стають дедалі нахабнішими. Внаслідок ворожого вогню два військовослужбовці зі складу об'єднаних сил отримали поранення. Їм оперативно надали медичну допомогу. На жаль, на цьому тижні ми втратили од нашого захисника. В районі відповідальності ОТУ «Північ» внаслідок підриву військового автомобіля на невідомому вибуховому пристрої один військовослужбовець отримав травмування, несумісні з життям. Три наших військових дістали бойові травмування. Їм надано належну медичну допомогу. Стан здоров'я задовільний. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. На Приазов'ї наші оборонці вже давно забули, як звучить тиша. Які калібри застосовує ворог поблизу Широкино та як із цим справляються українські захисники – дивіться далі у сюжеті. На передовій поблизу Широкиного обстановка залишається стабільно напруженою. Окупант обстрілює позиції наших військових зі стрілецького та артилерійського озброєння. Калібру 7,62, 12,7, так само, в принципі, стрілецька зброя ЗАК. Відповідно, і в нашу сторону летить і більший калібр. Тобто противник може використовувати міномети 120-го калібру, 82-го калібру, пробує бити прицільно. Як правило, стандартно це два калібри, які часто залітають на позиції. Для обстрілів противник обирає здебільшого час, коли сутеніє. Але українські захисники і вдень, і вночі пильнують, аби жодна провокація не залишилась безкарною. Вони постійно провокують ночі. Можуть бути під вечір, там о 6-й годині, або прострілки, або постріли з СПГ. Крім того, що ворог постійно провокує обстрілами, також не забуває проводити розвідку, використовуючи безпілотні літальні апарати. Вони стараються так непоміченими бути, або високо, або десь так, в таких районах, звідки їм добре спостерігати, і щоб мінімум з нашої сторони в їхньому напрямку була оглядовість. Снайперські групи працюють по лінії, працюють в парі, як правило, деколи можуть працювати із ПКМщиком. Попри все, наші війська продовжують тримати ситуацію під контролем та у разі необхідності готові на адекватну відповідь. А на травневі свята українські захисники особливо уважні. На одному з полігонів бойової підготовки, що на Херсонщині, свої вміння та навички продемонстрували екіпажі тактичних ракетних комплексів «Точка-У», які підпорядковані командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. Під час тактико-спеціальних навчань екіпажі вийшли в район бойового застосування та здійснили топографічну прив'язку перед проведенням умовних пусків по місцях завантаження на кораблі морського десанту умовного противника, а також, відповідно, і умовного тактичного десанту на гелікоптери. За умовами навчання особовий склад, вийшовши в район стартових позицій, здійснив топографічну прив'язку та наведення на цілі умовного противника, що здійснює навантаження на десантні кораблі. Після першого етапу навчань воїни-ракетники продемонстрували швидкий відхід і зміну вогневих позицій. Вже на завершення екіпажі під прикриттям димової завіси приховано вирушили до районів зосередження. Наша розвідка володіє всією обстановкою, а підрозділи нашого угруповання постійно підвищують рівень свого злагодження. Всі без виключення підрозділи, що підпорядковані командуванням та несуть бойову службу на південному напрямку вздовж межі з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим, системно займаються підвищенням спроможностей до дій за призначенням. На Рівненському військовому полігоні відбуваються випробування 152-мм самохідної гаубиці «Дана М2» виробництва Чеської Республіки. Озброєння проходить функційне, ходове та вогневе тестування в умовах максимально наближених до бойового застосування. Самохідна гаубиця «Дана М2» модернізована чеською компанією «Excalibur Army» у 2018 році, поки що не перебуває на озброєнні жодної країни. Має тактико-технічні характеристики на рівні сучасних світових аналогів.
Дана М2 оснащена сучасною автоматизованою цифровою системою керування вогнем, що дозволяє поєднати з контуром управління і розвідки в єдину систему вогневого ураження. До складу випробувальної комісії входять фахівці артилерійських підрозділів, технічні спеціалісти, а також офіцери підрозділів із досвідом бойових дій, які в майбутньому планують експлуатувати це озброєння. Представники науково-дослідницького відділу сухопутних військ Збройних сил України. Дана М2 є оптимальним рішенням для Збройних сил України у співвідношенні ціна, якість, ефективність у найближчій перспективі. Виконання покладених на Збройні сили України завдань напряму залежить від ефективного виконання державного оборонного замовлення. У якому обсязі воно виконується на даний момент, розповідає заступник міністра оборони України Олександр Миронюк. Планування, коригування та виконання державного оборонного замовлення щороку викликає чимало суперечок, коментарів, зокрема й негативних. Між тим, за словами заступника міністра оборони України Олександра Миронюка, загроз виконання ДОЗу на 2020-2021 роки немає. На підтвердження цієї заяви він надав інформацію щодо роботи над виконанням укладених контрактів та поставок нового озброєння. Тривають зовнішньоекономічні контракти на постачання безпілотних авіаційних комплексів «Байрактар». Очікуємо в цьому році отримати декілька комплексів. Також у нас тривають контракти з виготовлення бронетанкової техніки, а саме бронетранспортерів 4 для потреб Збройних сил України. У нас виконуються контракти щодо постачання протитанково-ракетного озброєння, високоточного озброєння. Також виконується контракт на будівництво українсько-турецького корвета. І сподіваємось, що в цьому році буде поставлено більш 30 тисяч різних найменувань озброєнь військової техніки. Край болючий аспект даної тематики – розвиток вітчизняного ОПК, що у перспективі має надати можливість перейти на повний цикл виробництва того чи іншого озброєння в межах України. Поки що чи не єдиний приклад цього виробництва ракетних комплексів «Нептун». Перше, на кого ми ставимо ставку – це на наш вітчизняний оборонно-промисловий комплекс, в якому би стані він не був. Тому що не буде нашого вітчизняного оборонно-промислового комплексу, розуміємо, що не буде далі подальшого, як кажуть, розвитку Збройних сил України. Це дві системи, які йдуть, крокують поруч одна з одної. Окрему увагу приділено роботі щодо покращення стану авіаційної техніки та озброєння, як інфраструктури повітряних сил Збройних сил України загалом. Три літаки Ан-178 транспортна авіація, які були закуплені в рамках державного оборонного замовлення, і перший вже в травні місяці, ми сподіваємося, побачимо перший фюзеляж, вони вже змінюють підходи і принцип дій, які були закладені до сьогоднішнього дня. Тому що там зовсім інші системи, там зовсім інша, як кажуть, складові частини і елементи, які мають бути поєднані з наземним ешелоном. На сьогоднішній день ми можемо експлуатувати літаки тактичної авіації вплоть до 2035 року. У нас є можливість зробити середній ремонт, капітальний ремонт або ремонт за технічним станом завдяки тому, що ми зберегли ті підприємства і зробили за цей час якісь надбання. Програми переозброєння визначаються бюджетом держави та поточною ситуацією в Україні, наголосив заступник міністра оборони України Олександр Миронюк. У цих доволі непростих умовах наразі вдається виконувати зовнішні та внутрішні контракти на розроблення, виготовлення та постачання військової техніки і озброєння. Це все, про що ми мали вам розповісти. Та якщо хочете більше дізнатися про життя України та її Збройних сил, підписуйтесь на наш канал в YouTube та на сторінку у соціальній мережі Facebook. Бажаємо усім добра та миру. Посміхайтеся та будьте здорові. Слава Україні!